Вальяжний, от так от звуть нашого наступного спікера. Він же і фізіогноміст, він же і коуч, він же і спікер на жіночому фестивалі «Аніма». Добре, в мене зразу перше питання. Що значить фізіогноміст? Багато мені кажуть, це що наука про гномиків. Добре, що так, бо там по фізіогномісту по-другому, ще слово скласти. По-другому можу сказати, це наука про... Як читати по обличчю? Про риси обличчя і це зараз дуже, до речі, популярна характер людини. Дуже, дуже. Знаєш, що Паша думає сказати? Насправді це дуже стрьомна штука. Я тобі зараз поясню. От зараз... А треба до людини просто тако підходити. Привіт. Знаєш, прийде там, до прикладу, чи дівчина. Не смотри мені в лицо. І цьому я навчу ваших жінок. Вот, розумієш. Ні. Паша, де ти був до 7-ї години? Я був на роботі. Позалами пиво в бані, все, понимаєш, все знає, реально капець. Вже почалося. Капець, можна зрозуміти. Да, хлопці, як ти думаєш, може раз, свою дівчину туди відправити? Зараз розумію, ні, не піде. Розкажи, як довго цьому потрібно навчатися, де ти цьому навчався, цьому читати по обличчю? Ну, скажу так, основні ази можна навчитися, ну так, щоб нормально, це дуже ускореним курсом, за 4 дні, а лучше за 11. Ну, вчитися дні? Потрібно вчитися все життя. Тому за 4 дні, ну треба вчитися все життя. Тому що скільки ази за 4 дні можна. Ази. А от вчитися все життя потрібно. Тому що скільки в нас мільярдів людей? 9, по-моєму, та? Близько, і кожне, так? І кожне обличчя різне. 9? От і весь простір для навчання. Я останній раз читав, було 7, знаєш. Завтра проснусь за 11, тобто що робиться? Це 7 було в понеділок, сьогодні вже вівторок. Сьогодні вже дав, 9, так. Китайці лягли спати, зранку проснулись, стали в 9 мільярдів, все. Слухай, все. Я відбилася тільки від теми, так я посвятувати. Ну, взагалі, а де... В Хмельницькому можна таке прийти, ну крім «Аніма», зрозуміло, ну навчитися. Чи тільки не в Хмельницькому, ні, ще де викладаєш? Ти хмельничанин? Я хмельничанин, але я вчився в Києві. Я вчився в Києві по методу Григорія Синчука, він мене читав, а придумав цей метод, розробляв Володимир Тараненко, його зараз вже немає, він помер. От, і він саме застосовував цей метод на слов'янських типах обличчя, на прикладі. От, тому він діє, я його перевірив, тому що я, ну, можна сказати, вже 6 плюс 5, ну 11 років в продажах, в комунікаціях. І дійсно він діє. Я дуже хочу спитатися, знаєш, і що можна сказати по моєму лицю, але не хочу. Але не хочу, знаєш. Так, ми зараз робимо стрьомненько, так, знаєш, типа. А ні, зараз чи на тобі, чи на мені, але ми зараз таку штуку давай попробуємо. Давай на тобі. Давайте спробуємо. Почекай, перед тим, як тобі взагалі, скільки в тебе є взагалі друзів? Чи ти читаючи їхні оці всі штуки? Ні, так, все, друзі, давай. Є особливості характеру, а далі, як ти вже ці особливості для себе інтерпретуєш, то буде відповідати, чи є в тебе друзі, чи ма. Ти можеш це використовувати людини як позитивну якість, а можеш сказати, ой, мені це не подобається, це залежить від тебе. Просто це по факту у цієї людини є така риса характеру, все, вона відображається на обличчі. Так, ну що, давай придумаємо запитання, яке зараз ти мені задасиш, а я відповім на нього, чи правдиво, чи неправдиво, і подивимося, чи ти зможеш відгадати. Це вже рухи, а я кажу про базові. Це також можна відслідкувати, знаючи основні характерні риси обличчя. Також можна відслідкувати, що людина хоче сказати, чи що вона думає по рухах. От. Але фізіогноміка чисто – це все ж таки про обличчя. Тобто про те, що вже є на обличчі. От, що вже відобразить. Там прищик, знаєш, таке от все. Да, до речі, от у тебе усилення говорильної функції по роботі. Я пішов додому. Говорильні функції по роботі. Ну, це я так просто мовчазний, скрита людина. Тобто він багато балакаєш? Тобто він підсилює свою здатність розмовляти, комунікувати саме по робочій сфері. Я ж просив, щоб про мене не говорили. А це так завжди. Не треба про мене казати, не слухаєш. Так слухай що, да? А що ти про мене скажеш? Ну, то ще дурнувати, я знаю, це можна в прямому ефірі не казати. Це твоє бачення. Ні, ну я насправді вважаю, що кожна людина по-своєму дурнувата. Кожна є свої позитивні штуки, є негативні. Це таке. Ну, щось так було загально.
Ну, ще по тобі можна в загальному сказати. Скажу так, ти досить непогано відчуваєш ситуацію. Mm-hmm. На даний момент є те, що тобі не подобається, але ти себе переконуєш, що це так має бути, це правильно. Саме зараз? Ну, взагалі, в даний момент твого життя. Та-дам-та-дам. Якщо про що треба, ти думаєш, Олександр? Друзі, ну прямо ти знаєш, як бабка ворожка. Якщо треба покачати яйця чи ще щось, ну прямо щось є, що мені не подобається. Ну я навіть не знаю. Ну можливо. Твій ніс тобі каже, що блін, мені тут щось не нравиться. Вот. А ти кажеш, та ні, це правильно, це так має бути. Так, ну можливо, так. Ти так ходиш? Я просто дуже часто розмовляю зі своїм носом, знаєш, в мене мало. Все нормально. Олег, все хорошо, не? Олег, все нормально. Знаєте, що цікаво, що фізіономку можна застосовувати як от і у лічній сфері, так і в бізнесі. Тобто, наприклад, я готую тренінги і викладаю тренінги по фізіогноміці для персоналу, як управляти персоналом, для HR, для продаж, як підходити до клієнта. От тобі, наприклад, не можна зразу підходити, ну, щоб продавець до тебе підходив. Тобі треба самому пощупати, подивитися, і ти вибираєш тільки під себе товар. Це однозначно. Ну от не люблю, коли підходять зразу, це 100%. Прямо мене аж трохи, да, спочатку. Секунду. Підходить зразу. Це перше, друге. О, будь ласка, з людиною говорив 5 хвилин, він вже знає, що я на базарі не люблю, коли мав щось підсказати. Та не треба, і далі ж знаю, гляну спочатку. Аніма, друзі, 26-27 березня, приходьте, там Валерій набагато більше чого цікавого розкаже. Як мотивувати чоловіка і зробити з нього мільйонера? О, це жінка має робити все. Як правильно змотивувати чоловіка? Допустим, що для тебе, що для тебе підходи різні повинні бути. Жінки? Різні. Ну, жінки, так. Слава Богу, думаю. Шведська сім'я, оце наша воно надо? Змотивує тебе. Так, те, що його змотивує, не змотивує мене? Так. Ага, це, слава Богу, добре, так. Не треба, позвоню тобі, дружина, хай прийде, подивимося, чи вона саме та, яка мене мотивує. Ну, поки що ти мене не мотивуєш, все нормально. Так, ну все, друзі, в нас буквально 4 хвилини залишається до ефіру. Я, як ми обіцяли, хотів би зробити селфі з нашими сьогоднішніми гостями. Є дзвіночок в студії, друзі, давайте якраз ці 4 хвилини, поки там хлопці готуються зайти. Будь ласка, ми, алло, ми вас слухаємо. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звуть? Мене звати Ольга. Ольга, дуже приємно. Я Саша, це Валера, а то Паша. А то два квиточки, які ви виграли. Ви чого до нас дзвоните? Хочу отримати квиточки на Аніму. Ну, молодець. Розкажіть нам, будь ласка, скільки вам років? Ну, я знаю, це не тактовно запитувати, але тим не менше. Мені 27 років. Про Аніму. А по голосу 18, кстати, я маю сказати. Чи були ви минулого разу, розкажіть, будь ласка? На анімі я ще не була, дуже багато не чута, але дуже хочеться піти. Ну все, я вас вітаю. Ми всі вас вітаємо. Виграли два квиточки на цей. Тому можете з подругою піти туди і так чудово провести свій час. Цілих два дні. 26-27 філармонії. З другом не можна. Дуже вам дякую. Залишайтесь на лінії. На жаль, вже своє запитання ви поставити не можете нашому гостю. Закінчується в нас час. Залишайтеся на лінії. Наші режисери вам розкажуть, як ви ці квиточки зможете після ефіру забрати. Так, все, хлопці, швиденько забігаємо. У нас буквально, як я вже сказав, пару хвилин. У нас є така традиція, ми завжди робимо селфі з нашими гостями. Сьогодні їх в нас аж так багато, тому я не знаю, руки мої вистачить, щоб всі влізли. Довго-довго. Так, Пашка є, всі є. Так, всі усміхаються. Аніма! І ще одне фото. Так, ця фотка з'явиться в публічній сторінці в нас ВКонтакті. Також долучається туди, там слідкуйте. Ми вашу фотографію виставимо, ваш плакат, туди все. Аніма, 26-27 приходьте. Хлопці, дякуємо вам за те, що завітали до нас в ефір. Було дуже приємно і про танці, про лице, про все. І дякуємо, що вчите наших жінок всяких таких цікавих штук. Організатори і спікери Аніма сьогодні були в нас в студії. Все, хлопці, біжіть звідси, нам треба прощатися. 15 березня. Сьогодні в нас було з самого ранку, по ідеї воно має бути і до кінця, напевно, правильно? Ну, я сумніваюсь, чесно. У мене вже якісь сумніви виникли. Але насправді, друзі, продуктивний сьогодні день, дуже багато гостей, розіграли ми два квиточки. Тому будемо розігрувати ще три. Завтра, післязавтра, післязавтра. Так, як це ми будемо робити, це ми вже розкажемо, я думаю, все ж таки більш детально саме завтра. Ми щось, Пашу, придумаємо цікаве каверзне, як я люблю казати,
слово, дурнувати, можливо, навіть. Так що, дорогі дівчата, сьогодні було дуже просто. Два квиточки до нас зателефонували, виграли, а решту треба вже буде щось, я думаю, зробити цікаве. Так. Треба було телефонувати сьогодні. Так, проговорили про багато цікавих речей, поговорили все про аніму. Приходьте, дівчата, купляйте квитки, дзвоніть до нас. Ми було вас любимо, радимо сніданок, прямо в ефір, говоримо разом з Пашою. До завтра. Пока, все, пішли додому. Да. Парам, парам.